могла накопати достатньо доказів на батальйон Торнадо, хоча, як запевняв нас Матіос в ефірі, що всі докази є, але прийшовши по бійцям, вони почали копати далі і захопили волонтерів, які постачали продукти та одяг бійцям батальйону, і справа дійшла до цієї родини. Власне, в липні місяці суддя Царевич, як тільки вона змогла відновитися на посаді, в перший же день вона виписала постанову про обшук будинку цієї родини, квартири. І там в 5:45 ранку в неї вдерлися прокурори, розбудили дітей, влаштували повний шмон, забрали всі, що можна, комп'ютери, носії інформації, і вони шукали якісь папери. Комп'ютери для них навіть були якимось таким другим завданням, а найперше вони рилися в всяких листочках, робочих документах Володимира Саванчука, волонтера. І коли вони пішли, за кілька тижнів почалися допити. Спершу викликали її дружину і, між іншим, давали знати, що якщо родина дасть необхідні свідчення проти батальйону Торнадо, то всі тиски, всі проблеми будуть анульовані, їм повернуть їхні комп'ютери, телефони, і вони зможуть жити спокійним життям. Але волонтери – це не громадяни Совєтського Союзу, це люди, які свідомо вже тоді поставили себе перед ризиком, ще коли ті люди, які зараз займають високі посади, перевозили свої статки за кордон, не знаючи, чим закінчиться Майдан. Волонтери готові були стояти до кінця. І зараз ця родина зробила виклик прокурорам, вона сказала, що жодних кривосвідчень проти добровольців не збираються давати. І почалися подальші пресинги. Зараз родину вже почали обходити, наступати з точки зору з найслабшого місця. Почали викликати на допит їхніх дітей у військову прокуратуру, двох малолітніх дітей. І по факту оцих коперсань прокуратури в родинних справах, вони почали залучати всякі комітети по дотриманню прав дитини, ходити додому з перевірками, чи достатньо діти їдять, чи вони правильно виховуються. І фактично прокуратура військова зайнялася такими звичайними для совєтського КГБшного минулого практикою тиску на родину через дітей, через якісь такі тонкі справи, намагання підкопатися, як люди виховують дітей, намагання знайти якісь X-файли в комп'ютері, знайти або підкинути. І справа почала набирати більшого оберту саме вчора, коли Володимира було викрадено з-під дитячого садочка. Він тільки встиг відвезти сина, зачинилися двері, і бійці батальйону «Сокіл», там, здається, зараз це колишній «Беркут», просто їх так називають «Сокіл», слово «Беркут» тепер не модне. Вони поклали обличчям на асфальт, забрали його в військову прокуратуру, і вчора скоропостіжно, як завжди, Печерський гуманний суд о 8-й чимось вечора прийняв стандартне рішення – це ув'язнення, утримання під вартою на 2 місяці до з'ясування обставин. Скільки вже людей сидить під вартою місяцями до з'ясування якихось обставин, просто не перелічити. СІЗО Лук'янівське, яке фактично очистилося від політичних в'язнів, від бізнесменів, яких підставили навесні 2014 року, знову стає дуже класним місцем висилки волонтерів, добровольців, тих людей, яких потрібно вирвати з суспільства, щоб вони не баламутили воду. І ці справи, вони стають настільки буденними, що страшно, що в якийсь момент ми, там, сміючись над Росією, як у них там не дозволяють демонстрантам збиратися, як у них там планують ввести жорсткі перевірки на металошукачі при вході на всякі мітинги, ми самі скочуємося туди, з чого сміялися. Ми самі стаємо країною тоталітаризму. І поки у нас ще є шанс висловити нашу думку, поки у нас є можливість не розділитися на радикалів, не радикалів, тих, хто за конституційну реформу, тих, хто проти децентралізації. Нам потрібно об'єднатися всім проти корупції і проти брехні, яка засіла
високо в щаблях влади. Подивіться, будь ласка, інтерв'ю Саакашвілі вчора ввечері на 5-му каналі. Тобто він повторює ті самі слова, він називає ті самі прізвища. Якщо ця людина, яка є губернатором, вже наважилась називати прізвище і давати виклик, то це говорить, що ця осінь – це осінь, коли ми можемо перезавантажитися, і нам потрібно це зробити мирним шляхом. Тому давайте не бути байдужими до цих проблем і яскраво, різко відгукуватися зараз на будь-які злочинства, тому що якщо ми зараз промовчимо, посадять сьогодні одного волонтера, завтра другого, а післязавтра прийдуть до вас.